малечі, цьомки, добрий вечір. А цікаво, от які у нас цьомки? Які вони, гіркі, солені чи солодкі? Наші цьомки найсолодші і найсмачніші. Ну, медові. Схожі до меду, ой. Так. До речі, я знаю, що дітки дуже люблять отак півложечки меду з кашкою або з чимось покуштувати. Але я тобі скажу, Левчику, що мед не тільки смачненький, але й корисний. Але знайте ще одну річ, що мед потрібно їсти окремо від кипяченої водички. Бо якщо ви, наприклад, в гарячий кипячений чай кинете мед, він не принесе ніякої користі, лише шкоду. Тому мед добре смакувати окремо від гарячого. Ну, а звідки мед, то діти, напевно, знають, що його не їжаки виношують, правда? Так, їжачки не приносять медик. Його приносять бджілки. І знаєте, скільки бджілці такі маленькі, треба напрацюватися, щоби хоча б грам меду принести і поставити в льоток. Ой, Левчику, ти знаєш, я згадала? Що? Я згадала дуже цікаву історію. Історію-казочку, яку розповіли нам наші чарівні цьомки. Наші чарівні цьомки літали, побачили і розповіли нам. А ми з Левчиком хочемо розказати вам. Ну, ви знаєте, як виглядає вулик. Вулик – це така хатка, де живуть бджолики. Так. І є головна бджола. Ну, завжди всюди мусить бути хтось головний, якийсь директор. Директор бджіл, так. Як її називають? Мама. Матка. Так, матка. Мама. І ось мама, головна бджола, почала скликати своїх дітей бджоликів і казати: так, бджоленята мої маленькі, хлопчики і дівчатка, треба пильнувати наш медок, тому що навколо літають оси, вони можуть прилетіти, залетіти і з'їсти наш медок. Оси, ці не роби, так? Так. Не роби, вони нічого. Вони дуже схожі на бджіл. Так. Але вони зовсім ліниві, вони не хочуть нічого збирати, тільки хочуть злодійкувати і забирати медок в бджіл. Ось. І мама каже: так, діточки, ви чуєте мене? Слідкувати, щоб ніхто до нашого вулика не потрапив і не з'їв наш медок. І тоді вартові стали і кажуть: так, мамо, слухаємося, все буде виконано. І почали в біноклі спеціальні дивитися, хто там жужить, хто не жужить. Але не догляділи вартові бджоли. Зовсім не догляділи. А чому? Ну як чому? Тому що дві оси якось прошмигнули в льоток і дала їсти мед. А мама бджола як це побачила, як вона почала сваритися, каже: ай, куди ви дивитеся, голови ви цвілі, ви що не бачите, що оси наш медок їдять? То оси мають таку властивість загіпнотизувати. Вони що, проходили і до вартового казали: я бджола, я бджола, ні, я бджола. Вартові бджоли стали перед мамою, тако схилили голову і кажуть: що? Мамо, ми думали, що це бджоли, вони гудять по бджолиному, так. Вони такі мають жовті крильцята, як сонечко, і навіть воском пахнуть. Замаскувалися. Так, вони зовсім як бджоли. А мама так стала, поставила руці в боці і каже: гудять-то вони по бджолиному, а мід крадуть по осиному. Ну і як покарали цих осів, оцих, що хотіли мед з'їсти бджолиний? Ну і мама стала, ось так руки в боки поставила і помахала пальчиком і сказала: вперше і в останнє ви крадете наш мід, бо інакше будемо з вами вести іншу розмову. І відпустили їх. Ну я думаю, що оси зрозуміли, що не можна красти мід. Угу. Я вважаю, що взагалі чужого брати не можна. Не можна брати чужу іграшку, треба завжди запитатися: можна я побавлюся твоєю іграшкою чи лялечкою? А так взяти не можна. Все. Пам'ятайте, що якась людина доклала чимало зусиль, щоб ця річ в неї з'явилася. Тому краще докладати зусиль і отримувати своє власне, щось особисте. Слухай, а наші цьомки добре роблять, що вони так зараз без дозволу батьків дитинку раз з хати візьмуть і принесуть сюди? Так можна? Можна. Знаєш чому? Чому? Тому що вони повертають діток на місце. А, правда, правда. Вони ж не забирають нас зовсім. Цьомочки, будь ласка, принесіть нам гостя. Читаємо заклинання? Читаємо. Давай.
Летіть, сомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Ой, ой. Кого ми бачимо? А він не злякався, я дивлюся, він посміхається, думає, що це таке, що бо за пригода. Бо він, напевно, дивиться наші передачі і нас знає, так? Давай як знайомитися, давай знайомитися. Тарасику, мене звати Еліта, це Левко Дурко, і ти на передачі на добраніч Сьомки. Сьомки взяли, десь тебе знайшли і принесли до нас, але такого галантного, красивого джентльмена. Скажи, це ти готувався спати отак у цьому, в галстуку всьому, чи ти просто десь був на якійсь пригоді, на концерті? Репетирувала з сестричкою танець. Ага, репетиція. Сестричкою танець репетирували. Репетиція, це повтор, це дуже відповідально. Давай трішки розкажи про себе. Скільки тобі років, де ти навчаєшся, чим займаєшся? Я навчаюся в 88-й школі. А, ти от глядачі на тебе дивляться, так? А скільки тобі років? 9 років з половиною. А, з половиною. То є дуже важливо. Так. Потім в четвертий клас, в четвертому класі переходжу в п'ятий. О, вже на всі вчителі переходиш. Ну і який твій улюблений предмет в школі? Математика. Українська і література. Але найбільше тобі подобається математика, так? Математика. Математичний склад розуму в Тарасика. Уявляєш собі, математика колись виросте, буде вчителем математики і буде танцювати. Опа, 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 опа. Прикольно. Бо я завжди чомусь вважав, що вчитель математики – це така строга людина. Така. Ну, я ж так зрозуміла, що ти вдома робив репетицію танців. А яких танців? Народних? Бальні. А які ти бальні танці танцюєш? Повільний вальс, ча-ча-ча, джайв. Це рок-н-рол, джайв це таке швидкий. Та дуже швидко і дуже класно. Тарасику, а ти взагалі сам танцюєш чи маєш партнер? Сестричку маю. Сестричку маєш. А як сестричку звати? Софійка. Софійка, дуже гарно. Молодша від тебе чи старша? Молодша, на 2 роки. Молодша. А ви з нею ніколи не сперечаєтесь ні про що? Інколи буває. А чого тут сперечатися, якщо в танцях веде хлопець, партнер? А дівчинка повинна слухати хлопчика. Якщо вліво, то вона не повинна робити вправо. Якщо вперед, то не треба робити назад. От. Та, має бути слухняні. Слухай, а от дивися, ми з тобою тут так говоримо, забалакалися. Можливо, ти хочеш комусь передати вітання? Кому? Своїм рідним. Мамі, татові, сестричці, ще одній сестричці. Бабусі, дідусю. Велика родина. Ну, щоб жили довго, щасливо. Мамі, щоб... щоб нас любила. Гарне побажання, щоб мама нас любила. Тобто тебе і сестричку, та Тарасику, класно. Слухай, ну а ти можеш сам затанцювати, чи тобі треба такий якогось партнера? Сестричку треба. Сестричку треба? Чекай, ти танцюєш з сестричкою? І завжди танцював сестричкою? І що ж робити, Левчику? Я знаю, що робити. Я знаю, що робити. Ми зараз дуже будемо просити наших чарівних цьомочок, щоб принесли нам сестричку Тарасика. Як звати? Софійка. Софійка. О, щоб принесли сестричку Софійку. Будь ласка, цьомочки. Цьомочки, тільки іншу дівчинку не несіть, бо він не зможе з нею станцюватися. Він вже звик до своєї сестрички. Летіть, цьомочки, і принесіть нам сестричку Софійку. Чекаємо. О, цьомки молодці, подивися. Софійка, можеш привітатися з глядачами. Привітайся. Ой, цьомки можеш дати. Такі вам, бойка перелякана, трішки усміхається і так дивиться. А ну пообнімайтеся, ви ж давно не бачилися. Дивись, оце Тарасик, оце Левко Дурко, оце Аеліта. Це передача на добрані сьомки. І ми дуже вибачаємося, що тебе отако взяли, вирвали від мами і тата. Але ви мусите щось затанцювати для глядачів. Зможете? Давайте. Так, приготувалися. Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, silent, I can wait here silent,
gotta make a change and make some noise. Undo my side, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo my sad love. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes, save me, oh, I'm gonna save me. Far away from all the crazy lies. Лечко, не танець, а ціла історія. Історія зустрічі і прощання. Мене навіть сльози трішки потекли, так мені не стало. Ні, не можна, не можна. Це ж не серйозно, це ж так тільки танець. Не можна нам плакати, нам потрібно усміхатися, нам потрібно завжди мати хороший настрій. Так. А для того, щоб наші глядачі мали хороший настрій, для того, щоб наші чарівні цьомки змогли віднести наших гостей додому, вам потрібно щось побажати глядачам на сон. Давайте, побажайте. Бажаю щастя, здоров'я, гарно заснути, обов'язково почистити зуби на ніч і помолитися. Вау, це важливо, Дуже дякую Тарасику і Софійці за те, що ви сьогодні були такі молодці, такий гарний танець виконали. Софійчко, давай поцьомай всіх глядачів, такі повітряні цьомки. О, такі сильні, всі. Молодці. Ну що ж, я вам дякую. І залишається віднести вас до мами і тата. Готові? Кажіть на добраніч. На добраніч. Дякуємо, було приємно. І гадаємо, це взаємно. А тепер попросим цьому провести вас додому. Ой, цьомки понесли наші. А мені стало сумно. Чому тобі стало сумно? А тому що я завидую їм. Дивися, як гарно братик сестричку так вів, а я таке не вмію робити. О, в мене є ідея, слухай. Так. У нас на площі ринок, так. Там є таке відкрите місце, і там щовечора танцюють усі дорослі. Хтось чай п'є, каву і всяке таке інше. І що ти пропонуєш? Відведи мене туди, може навчиш мене оці рухи робити, я теж хочу. Обов'язково відведу тебе на площу ринок, щоб ти навчився танцювати і перестав нарешті заздрити тим людям, які вміють танцювати. А ви нарешті перестаньте заздрити нашим гостям, які потрапляють до нас на телепередачу. Ха, робіть щось, малюйте, танцюйте, співайте, вишивайте. І наші червні цьомки обов'язково знайдуть так. І принесуть до нас на передачу. Ми вас любимо, цьомаємо, але зараз вже час прощатися. І тому Левкодорко і Айлі та всім хлопчикам, дівчаткам говорять цьомки на добраніч! Цьом, цьом, цьом.
тьомки на добраніч тьом. Тьом-тьом. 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 На добраніч. На добраніч.